жінка прекрасна, ліб мій насущний. Дякую тобі сьогодні, що ти є. Що ти напускаєш воду у ванну. Що змиваєш лак на нігтях. І вводиш мене у спокусу постійно. Жінко прекрасна, хліб мій насущний. Дякую тобі і завтра. І післязавтра. І по всіх час. За те, що ти є. Вводь мене у спокусу, жінко прекрасна. І дивися на мене лукавим поглядом. І голосно вдихай, сідаючи в гарячу воду. І проси намилити спину, хліб мій насущний. Жінко прекрасна. І святися, тобто святися. Вночі то ногою, то щокою, губою трися. Хліб мій насущний, тричі і тричі скрикни. Жінко прекрасна, що живеш у моєму серці. Що спиш у моєму ліжку. Що будеш мене зранку. Хліб мій насущний. Хай буде воля твоя. Хай грає твоя улюблена музика. І горять ароматичні свічі. Жінко прекрасна. І тіло твоє я, і кров твоя. Хліб мій насущний. Жінко прекрасна з таким сумним іменем. З таким тихим поглядом і такою маленькою дорогою. Хліб мій насущний. І вдома, і на роботі. І коли ти близько, і коли ти далеко, жінко прекрасна, думаю про тебе. Ти дай мені трохи щастя сьогодні. Дай мені завтра хліб мій насущний. Жінка прекрасна. В ім'я твоє. В ім'я твоє. Речі в ім'я твоє.